Російський наратив, який показує кримських татар як історичних ворогів України. Так у Меджлісі прокоментували відеоролик, який майже рік транслювався у вагонах київського метро. У 18-секундному сюжеті йдеться про походи кримсько-татарських загонів на українські землі задля грабунку та взяття ясіру, полонених для продажу на невільничих ринках. Після звернення представників Меджлісу до компанії, яка розміщує відео метро, цей сюжет прибрали. Це московський наратив, що Кримське ханство – це вічні загарбники, що вони завжди воювали зі всіма своїми сусідами, вони йшли за ясиром, і цим вони заробляли, і за це цим вони жили. Це от такий завжди був посил Москви. І хто з Києва сьогодні на 8-й рік російсько-української війни, він таким чином висвітлює історію Криму і кримських татар. Отже, це ще раз говорить про те, що і ми, кримські татари, і українці, маємо здійснити все для того, щоб власну свою історію роздивлятися через власне своє розуміння, через власне своє висвітлення, а не показувати її один одному так, як нам її написали в Москві. За словами голови Меджлісу Ріфата Чубарова, в історії України та Криму були тисячі різних подій, серед них і ті, що об'єднували українські та кримсько-татарські народи. Якщо дійсно було таке дуже, можливо, неглибоке знання кримської історії кримсько-татарського народу, історії українсько-кримсько-татарських відносин, чому не взяти десятки дуже знаменних подій. Конотопську битву, де ми разом стояли проти московського війська, і де 6 тисяч кримсько-татарських вершників загинуло під Конотопом, вони лежать в тій землі, або битву під Жовтими водами, або, я не знаю, Бродський похід кримського хана. Чому не взяти часи Мазепи, коли намагалися максимально знайти союзницькі відносини? Відповідальна за відеоконтент в метрополітені компанія «Трансмедіа». Її очільник Олег Хаврук заявив, що готовий дати відповіді на запитання, хто замовив розміщення ролика, хто є його автором та хто санкціонував показ. Але лише після офіційного запиту. Телекомпанія АТР з таким запитом вже звернулася до компанії «Трансмедіа». 7 тисяч рублів штрафу присудив окупаційний Київський райсуд Сімферополя кримському татарину Абдумаліну Сусанову. Його судили за нібито порушення карантинних обмежень 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі. Туди прийшли десятки кримських татар, щоб дізнатися про долю 5 викрадених силовиками співвітчизників. Але в той час Сусанов перебував в іншому місці, каже захисник. Втім, наведені окупантами свідки намагалися це спростувати. Один з них стверджував, що бачив збори кримських татар, перебуваючи на роботі на розі іншої вулиці. Ба більше, нібито чув агресивні вигуки від присутніх. Мы сказали, что мой доверитель в данном массовом мероприятии в принципе-то и не участвовал. То есть его судят фактически за его внутренние переживания, за то, что он, даже будучи в другом месте, однако переживал и интересовался о судьбе несправедливо задержанных крымских татар. Не нравится, что мы помогаем своим соотечественникам, переживаем за них. Вот и вся проблема, короче, наша вся вина в этом такая заключается. Но тем не менее мы должны быть вместе, сплачиваться, помогать друг другу, в трудных ситуациях выезжать, поддерживать. Потому что рано или поздно это в любой дом могут они прийти, кого захотят арестовать, посадить. Без всяких доказательств, как говорится, была бы жертва, обвинения они найдут. Міра Ібрагімова, якого також визнали винним у порушенні карантину, оштрафували на 5 тисяч рублів за його відсутності. Захисник оштрафованого кримського татарина заявив, що про вирок дізнався з сайту окупаційного суду. Там вказано, що рішення про стягнення грошей ухвалили ще 30 вересня.
На 1000 рублів оштрафували Абдулязіза Салаватова. Адвокат намагався довести, що Абдулязіз не брав участі в спланованих протестах, а лише прийшов на стихійні збори біля будівлі ФСБ, щоб підтримати родичів кримськотатарських бранців. Але окупаційний суддя доводи захисту проігнорував. Считаем, что это решение, оно необоснованно и незаконно, естественно, и будем обжаловать его в апелляционную инстанцию. А если оно будет там засилено, так скажем, тогда, естественно, мы обратимся и в Европейский суд по правам человека, и также в другие международные инстанции. На 5000 рублів також оштрафували Сітнібі Рамазанова, батька колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова. Його також визнали винним в нібито порушенні карантинних обмежень під час масових зборів 4 вересня. Втім, сам Сітнібі Рамазанов наполягав, що дотримувався дистанції та був у захисній масці. Усі клопотання захисту відхилили та відмовилися запрошувати окупаційного поліціянта, який склав протокол, та 2 свідків продавців з навколишніх крамниць. За словами адвоката Олексія Ладіна, їх пояснення не є доказами, оскільки офіційно не завірені. По сути, эти объяснения не доказывали вину Рамазанова. Ну, к примеру, один из продавцов пояснял, что он заметил там около 50 лиц азиатской национальности, на вид похожих на татар. Сотрудники полиции якобы то есть они толпились. Сотрудники полиции высказали им требования разойтись, однако, как сказал продавец, татары продолжали толпиться. В общем, эти объяснения никакого отношения, собственно, к Ситниби Рамазанову не имеют. Bu protokolda yazıla ki bizler emiş У цих протоколах, які на нас склали, пишуть, що ми нібито взяли будівлю ФСБ в облогу. Виявляється, це їх неабияк налякало. Це все необґрунтовано та незаконно. Дай Аллах, ми здолаємо всі випробування. Вони так само незаконно утримують наших співвітчизників. Я хочу звернутися до народу. Не залишайтеся осторонь. Дай Аллах, в мене великі надії. Якщо ми будемо в єдності, то пройдемо ці труднощі. sorar edim. Раїма Сітхалілова, якого за тим самим звинуваченням оштрафували на 3000, не допустили на слухання. 4 вересня у будівлі окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Всіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту в порушенні карантинних обмежень. На всіх склали адмінпротоколи, а десятки людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Народні депутати обрали нового спікера Верховної Ради. Їм став перший заступник голови парламенту Руслан Стефанчук. Його підтримав 261 нардеп. Вельмишановні колеги, щиро вдячний вам за таку високу довіру. Я постараюся зробити все, щоб виправдати її. Щиро дякую усім. Дякую. Окрім Стефанчука, на посаду спікера претендували 2 депутати від «Європейської солідарності» – Олексій Гончаренко та Яна Зінкевич. Гончаренко підтримали всього 44 нардепи. За 44. За Зінкевич віддали голоси 146 народних обранців. За 146. По фракціям, будь ласка, покажіть, звичайно. Стефанчук зміг зайняти крісло спікера завдяки підтримці нардепів з депутатських груп «За майбутнє», «Довіри» та 6 позафракційних. «Слуги народу» не надали необхідних 226 голосів. За 261 рішення прийнято. Прошу показати по фракціям. Стефанчук був обраний першим заступником голови Верховної Ради 29 серпня 2019 року та представником президента України у парламенті. До цього він був членом політичної партії «Слуга народу». З Володимиром Зеленським Стефанчук познайомився ще у студентські роки. Разом вони грали в КВН. А в 2019 році увійшов в його предвиборчий штаб. Дмитра Разумкова, який обіймав посаду спікера з серпня 2019 року, депутати вчора зняли з посади. Він був одним з ключових членів команди Володимира Зеленського під час президентських виборів. Разумкова навіть називали його політичним альтер-его. Причиною відставки стали його розбіжності з монобільшістю та президентом через закон про олігархів. Виступаючи з трибуни перед відставкою, він заявив, що «Слуга народу» йшла на вибори не за посадами і за грошима, а щоб змінити країну на краще, з гарними, щирими принципами, яким повірили люди. Але, на жаль, це вже не так, заявив Разумков. Весь цей час я намагався робити так, щоб хоча б частина цих обіцянок стала реальністю. Не гарними назвами та гаслами, за якими дуже часто ховаються неправильні, незаконні речі, а реальністю.
Але якщо ми повернемось до принципів, то принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». А принцип, що офшори для влади ганьба, став принципом «нічого страшного, в кожного ФОПу вони є». Сьогодні дуже багато бруду. Я ніколи не плив за течією, в 2019 році це не робив і сьогодні робити не буду. Жодна посада не вартує самоповаги, гідності, а головне, вона не вартує довіри людей. «Слуги народу» відставку пояснили тим, що Разумков перестав бути членом президентської команди. Ми не маємо в таких справах, в таких дискусіях заходити в особисті звинувачення. Ми старалися це не робити. Вчора ми побачили, що ви стараєтесь вже це робити. Тому тут питання, чи зможемо ми після цієї процедури залишитись, скажімо так, не в нормальних стосунках, як по-людськи, а просто так, щоб не було соромно проходити по залу Верховної Ради. Але хотів би нагадати, що ці всі люди, які тут присутні в залі, вони вам довіряли 2 роки і довіряли тому кожному разу, коли ви казали, прошу підтримати та голосувати. Але зараз ми вже не можемо вам цьому довіряти, цієї довіри немає, тому ми просимо пересісти в зал і разом з нами слухати наступного Голову Верховної Ради. Сьогодні у Раді намагалися призначити ще й першого заступника голови парламенту. На цю посаду претендують двоє – голова партії «Слуга народу» нардеп Олександр Корнієнко та народна депутатка від «Європейської солідарності» Софія Федина. Але депутати вирішили зробити це вже на наступному засіданні у вівторок, 19 жовтня. Народну депутатку зі «Слуги народу» Тетяну Третьякову відсторонять від 5 сесійних засідань Ради через обурливе висловлювання щодо померлого нардепа Антона Полякова. З такою заявою до регламентного комітету звернулись керівники парламентських фракцій. Пані Третьякова дозволила собі, мені здається, дуже необережні висловлювання. І я з самого початку вибачився перед всіма своїми колегами, перед виборцями за такі висловлювання. Пані Третьякова покинула залу, і ми сьогодні підписали від всіх фракцій листа на регламентний комітет з тим, щоб вони це розглянули та відсторонили її на 5 днів від пленарних засідань. Галина Третьякова грубо висловилася в депутатському чаті про смерть колеги Антона Полякова, написавши, що як на неї, то те -1 ворог. Слова нардепки обурили депутатів від групи «За майбутнє», куди входив Поляков. Тільки що в вашому партійному чаті керівник комітету, який має піклуватися людьми, дітьми, пані Третьякова, написала, що одним ворогом менше про Полякова, про смерть Антона Полякова. Я хотів би попросити вас, шановна фракція «Слуги народу», зробити висновок зі слів пані Третьякової. Вона всім відома відношенням до дітей, до людей, до країни. Я вважаю, що це неприпустимо. Третьякова вирішила пояснити свою позицію, чим викликала ще більше обурювання. Спікер навіть розпорядився вимкнути її мікрофон. Звідки Замайбах знає про те, що пишуть в чаті «Слуга народу», це раз. А по-друге, коли люди, які борються за свободу слова, яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота, то мені здається, що позор це вам. Галина Миколаївна, виключіть, будь ласка, мікрофон, шановні колеги. Нардеп Антон Поляков помер цієї ночі у таксі, за версією поліції, внаслідок гострої коронарної недостатності.
Поїзди, що зійшли з рейок. Це кадри з Токіо. У Японії в четвер пізно ввечері стався землетрус силою 5,9 бала. Постраждало більше як 30 осіб. Осередок розташовувався на глибині 80 кілометрів на кордоні префектур Токіо і Тіба, неподалік від міста Токіо. У Тібі через землетрус прорвало водопровід. Як повідомляють місцеві ЗМІ, зупинилося 55 тисяч ліфтів. З деяких довелося визволяти людей. Ситуацію прокоментував новий прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Першочергове завдання – прояснити ситуацію. А друге – центральний уряд працюватиме з місцевими і проводитиме рятувальні операції. Третє – надати точну інформацію громадськості. І четверте – запобігти пошкодженням у майбутньому. Як прем'єр-міністр я щойно віддав ці 4 розпорядження. Загрози цунамі немає, усі тілесні ушкодження легкого ступеня тяжкості. Здебільшого люди постраждали внаслідок падіння предметів. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.